Це маленький Сергійко. І сьогодні вночі він плаче вже вп'яте. Сергійка важко заспокоїти. Він сильно хмурить почервоніле личко, тягне коліна до грудей, тискає кулачки, має надлишкові гази і голосно плаче, а час від часу навіть пронизливо кричить. Тож самого ранку мама телефонує до педіатра. Він питає, як довго та по скільки годин на добу плаче малюк. Сергійко неспокійний та плаче продовж 3 днів більше 3 годин на добу. Все зрозуміло. У малюка кишкові кольки. Вони можуть тривати більше 3 тижнів поспіль, більше 3 днів на тиждень та 3 години на добу. Тож чому виникають кольки? Іноді вони з'являються, якщо дитинка хапає повітря під час годування, або якщо мама, що годує грудьми, не притримується дієти та вживає продукти, що викликають газоутворення. Але основною причиною є дисбаланс мікрофлори, коли корисної мікрофлори ще недостатньо, щоб захистити кишківник від патогенних бактерій, які потрапляють з навколишнього середовища, викликаючи бродіння та підвищене газоутворення. Гази накопичуються та тиснуть на стінку кишківника, викликаючи спазми і біль. Лікар розуміє, потрібно призначити малюку Біогая, тому що її ефективність підтверджена більше ніж у 200 клінічних дослідженнях по всьому світу. Біогая застосовується як для профілактики, так і для усунення кишкової кольки. Та мама каже, що почала вже давати краплі від здуття, але дитина все ще неспокійна. Лікар пояснює, що Біогая, на відміну від крапель від здуття, діє на основну причину появи кишкових кольок – патогенні бактерії. У кишківнику є патогенна мікрофлора. Саме через неї з'являється бродіння та газоутворення. Біогая містить корисні лактобактерії Reuteri protectis, які є рідні для людини та заселяють кишківник, виробляють потужні протибактеріальні сполуки реотерин та рейтероциклін. Вони знищують патогенну мікрофлору та відновлюють корисну. Біогая сприяє нормалізації балансу мікрофлори, зменшенню газоутворення, спазмів кишківника, а з ними і усуненню кишкових кольок. А ще є Біогая з вітаміном D3. Вітамін D3 нормалізує роботу кишківника, зміцнює імунітет, приймає активну участь у формуванні та зростанні скелету, допомагає кальцію добратися до кісток, щоб зміцнити їх. Усім малюкам впродовж перших 3 років життя лікарі призначають вітамін D3. Тож і Сергійкові вітамін D обов'язково потрібен. Тож мама почала давати Сергійкові Біогая з вітаміном D3 по 5 крапель один раз на добу. Одного флакону Біогая вистачає на 25 діб. Тепер кожного дня лактобактерія Reuteri захищає Сергійка від кишкових кольок, а вітамін D3 від інфекцій та допомагає зростати. Малюк почуває себе добре. Вдень веселий, а вночі солодко спить вся родина. Біогая піклується про малюків з перших днів життя по всьому світу. Не містить барвників, консервантів, алергенів, білок коров'ячого молока, лактозу, глютен. Не містить ГМО. Лактобактерія Reuteri protectis DSM-17938 рекомендована міжнародними асоціаціями та Асоціацією неонатологів України. Отримала статус безпеки ГРАС. Біогая, експерт зі Швеції, проти кишкових кольок у немовлят. Ефективність пробіотиків Біогая підтверджена у 205 дослідженнях при різних захворюваннях травної системи. Біогая довіряють 100 країн світу вже понад 25 років.